йшли в кімнатку нашої люб'язної пані, де стояло широке двоспальне ліжко. Стіл уже був накритий білою скатертю, а на ньому парувала розкарячена догори ногами індичка, а від розжареної пічки йшло приємне тепло. Мадам Ортанс зробила завивку і одягла довгу кольору збляклої троянди сукню з широкими рукавами та потертим мереживом. Жовтогаряча, у два пальці завширшки, стрічка стискала її зморшкувату шию. Під пахвами мадам побризкала помаранчевою водою. Як досконало згармонізовано все в цьому світі, думав я, і як добре згармонізований світ з людським серцем. Ось і ця стара співачка, пройшовши стільки рук і опинившись на цьому постельному березі, зосереджує в своїй убогій кімнатці всю святу турботливість, душевну щедрість і дбайливість жінки. Смачно приготована багата їжа, палаюча пічка. Барвисте вбрання, схоже на прапор, що майорить на вітрі, пахощі помаранчевої води, всі ці маленькі і такі людські тілесні втіхи дуже легко і швидко перетворювались на велику душевну насолоду, і раптом очі мої налилися сльозами. Мені привиділося, що я зовсім не самотній у цієї врочистої ночі. Отут край берега моря, і щоб подбати про мене прийшло чарівне створіння. Яке уособлювало з незвичною відданістю, ніжністю і терплячістю і матір, і сестру, і дружину. І я, хто вважав, що немає потреби ні в чому, зараз відчував потребу в усьому. Мабуть, і Зорбаса пройняло таке ж саме хвилювання, бо як тільки ми війшли, він кинувся до нашої святково праної, уславленої старої пані, дружини тисячі чоловіків і міцно обійняв її. Христос народився. вигукнув він. Слався жіноче плем'я і обернувся до мене, сміючись. Бачиш, хазяїне, яке це хитре створіння жінка, вона навіть бога заманить у свої тенета. Ми посідали до столу і налягли на їжу та вино. І возрадувався живіт і розм'якло серце, і знову розпалився Зорбас. Їж пий раз по раз кричав він мені. Їж пий, хазяїне, звесели душу, заспівай і ти, хлопче, як бівчарі! Слава Всевишньому. Христос народився, це тобі не жарти. Починай, амане. Хай тебе послухає Господь, хай звеселиться і він бідолашний. Годі вже отруювати йому життя. Зорбас уже був у доброму гуморі і теревенив без безперестанку. Христос народився, премудрий Соломоне, книгогризе та мій. Тільки ти мені не починай сіяти та пересівати. Народився, не народився. Таки ж народився, чуєш, не будь дурнем. Казав мені один інженер. Коли б ти взяв лупу та роздивився воду, яку ми п'ємо, то побачив би, що в ній повно дрібнесеньких черв'ячків, і їх не видно простим оком. Побачив би черв'ячків, та не став би пити воду, помер би від спраги. Розбий лупу, хазяїне, розбий її, прокляту. Хай пощазнуть усі черв'яки та й напийся води. Освіжись. Він обернувся до нашої легковажної подруги, підніс угору повний келих і проголосив я, моя пані діво, моя соратниця, п'ю цей келих за твоє здоров'я. За своє життя я бачив на кораблях багато різьблених із дерева жіночих фігур, прибитих на носі, груди в них випнуті, щоки і губи пофарбовані в яскравий червоний колір. Вони пройшли всі моря, кидали якір у всіх портах, а коли корабель уже геть прогнив, вони опиняються на суші і до кінця днів своїх підпирають стіни рибальських кав'ярень, куди заходять випити капітани. Так оце, пані морська вовчиця, сьогодні, коли я бачу тебе на цьому узбережжі, оце тепер, коли я наївся і напився в волю, і мені прояснилося в очах ти здаєшся мені отакою самою фігурою з великого корабля, а сам я, моя бабуліно, твій останній порт, я, ота кав'ярня, до якої заходять випити капітани. Тож ходи, обіпрись об мене, згорне вітрила. Я п'ю цей повний келих, моя горгона, за твоє здоров'я. Мадам Ортанс, украй розчулена, розплакалася і уткнулася лицем у Зорбасове плече. Ось бачиш, прошепів мені Зорбас на вухо. Оцим своїм добрим словом я накличу на себе лихо. Вона мене сьогодні не відпустить, негідниця. Але ж як мені її шкода, як мені її шкода сердешних. Христос народився. крикнув він до своєї сирени. За наше здоров'я. Зорбас пропустив свою руку під руку мадам. І вони обоє, переплівши руки, випали на нахильці, а потім захоплено глянули одне одному в очі. Вже десь аж під ранок я вийшов самотній з теплої кімнатки і попхався до нашої халабуди. Село наїлося і напилося в волю, і тепер, позачинявши вікна й двері, солодко спало під великими зимовими зорями. Було холодно, шуміло море. На сході грайливо підморгувала ванера. Я йшов берегом, бавлячись із хвилями, вони намагалися лизнути мене довгими язиками, а я відскакував від них. Я був щасливий і думав собі оце і є справжнє щастя не мати ніякого марнославства, а працювати скажено, би тебе з'їдає марнославство жити подалі від людей і любити їх, не маючи в них потреби, і щоб було Різдво, і щоб ти добре наївся і напився. А потім, щоб сам вирвався з полону всіляких спокус, і щоб над тобою були зірки ліворуч земля, праворуч море, і щоб ти зненацька усвідомив, що життя в твоєму серці вже дійшло найвищого дива, стало казкою. Ходили, а я намагався батьоритися, горланив і вибрикував, але в найглибших, найтемніших закутках душі був смутний. Увесь цей святковий тиждень у мені спливали спогади, помнячи мене музикою та образами близьких мені людей. Я знову відчував, наскільки правдива та давня казка про те, що людське серце то яма, наповнена кров'ю, а дорогі нам небіжчики припадають до неї і п'ють кров аби воскреснути. І чим дорожчі вони нам, тим більше випивають крові. Новорічний вечір. Голосливий гурт сільських дітлахів з великим паперовим корабликом прикотився й до нашої халабути. І почав дзвінкими, радісними голосами співати різдвяних пісень. Заспівали й вони про те, як із Кесарії вирушив Ай-Василіс, неабиякий мудрагель, та й прибув з папером і чорнилом на берег цього синього синього Кріцького моря скласти хвалебну пісню Зорбасу, мені та неіснуючій шляхетній пані. Я слухав і слухав, не кажучи слова і відчував, як ще один листочок, ще один рік спадає з мого серця, а я ступаю ще крок до чорної ями. Що з тобою, хазяїне? запитав Зорбас, який співав разом з дітлахами, б'ючи в бубон. Що з тобою, мій хлопчику? Ти так зблід, хазяїне, аж постарів. Я під Новий рік завжди, як оцей тепер, знову стаю малою дитиною. Заново народжуюсь, як Христос. Адже він народжується щороку, правда ж? Отакий зі мною робиться. Я ліг на ліжко і заплющив очі. Щось дратувало мене розмовляти ні з ким не хотілося. Сон не брав мене, неначе я мав цього вечора скласти звіт за всі свої діяння. Тож усе моє життя швидкоплинне, безладне і непевне, зринало перед моїм зором, і я вдивлявся в нього, сповнений відчаю. Немов пухка хмара, яку високо вгорі шматують вітри. Життя моє мінилося формами, клубочилося, розпадалося і знову збивалося докупи, прибираючи вигляду то лебедя, то собаки, то демона, то скорпіона, то золотого павука, то мавпи. А хмара все розповзалася і розпадалася, наповнена сяйвом веселки і вітром. Всі питання, які я поклав собі розв'язати за своє життя, не тільки залишалися без відповіді. А й ставали щодалі заплутанішими, пекучішими, і навіть мої найбільші поривання вгомонилися, стали поміркованішими. Розвиднілось Я не розплющував очей, намагаючись пробити затужавілу кору мозку, і проникнути в той небезпечний темний канал, що єднає кожну людську істоту з великим океаном буття. Я поспішав роздерти серпанок і подивитися, що несе мені цей новий рік. Добрий день, хазяїне, нога є літа. Зорбасів голос різко повернув мене на землю. Я розплющив очі саме в ту мить, коли Зорбас гупнув обпоріхала буде великим гранатом. Вологі рубінові зерна долетіли аж до мого ліжка. Я підібрав кілька і з'їв. Приємний сік промочив пересохле горло. Хай нам добре ведеться, хай буде легко на серці, і нехай нас украдуть гарні дівчата. З почуттям вигукнув зорбас. Він умився, поголився, одягнув святкове вбрання, штани з зеленого сукна, сірий повстяний піджак, облізлу коротку шубу з козини, на голову натяг російську каракулеву шапку, підкрутив вуса і сказав Хазяїне, я піду покажуся в церкві, як годиться представникові компанії. А то ще подумають, ніби ми масоне, тоді прощай вугілля. Те, що я втрачаю? Швидше час мене. Він схилив голову набік, відморгнув мені і прошепотів А може, ще й удовичку побачу? Бог. Інтереси компанії та вдова сплелись у зорбасовій голові в єдиний вузол. Я почув, як даланіють його легкі кроки, і підхопився на ноги. Чари розвіялись, і душа знову замкнулася у своїй тілесній в'язниці. Я одягнувся і пішов понад берегом. Ступав швидко, на серці було радісно, ніби я врятувався від якоїсь небезпеки чи гріха. Мені раптом здалося святотатством моє ранкове бажання досягнути своєї мети і побачити ще ненароджене майбутнє. Я пригадав, як одного ранку зненацька уздрів на сосні лялечко метелика. Саме в ту мить, коли жива істота, що була всередині, пробивала оболонку, готуючись вибратися назовні. Я чекав і чекав, але вона барилася. Я нетерпляче нахилився над нею і почав зігрівати її диханням. Зігрівав настирливо, і диво почало вершитися переді мною в неприродно швидкому темпі. Оболонка повністю розкриглася, і метелик вивільнився з неї. Але я ніколи не забуду жаху, що пройняв мене крильця метелика залишалися згорнутими, все його тільце тремтіло, силкуючись розправити їх. Я теж намагався допомогти метеликові своїм диханням, але марно йому слід було терпляче дозрівати і розкриватися під сонцем. А тепер уже стало пізно моє дихання примусило метелика вилупитися дочасно, зморщеним і недоношеним. Вилупавшись недозрілим, він посіпався відчайдушно і невдовзі помер у мене на долоні легесеньке, як пушинка, тільце метелика, здається, лягло найбільшим тягарем на моє сумління. І ось сьогодні я глибоко усвідомив штучно прискорювати дію, вічних законів, смертельний гріх у всьому треба з цілковитою довірою віддаватися безсмертному ритму. Я присів на одній зкель, щоб спокійно призвичаїти себе до цієї новорічної думки. О, коли б мені пощастило, сказав я собі, у цьому новому році підлагодити моє життя під такий ритм, щоб не знало воно істеричного поспіху. О, коли б той маленький метелик, якого я вбив, примусивши дочасно вилопитись, міг завжди летіти попереду мене і показувати мені дорогу. Тоді б той метелик, що помер, ледве народившись, допоміг би одній із своїх сестер, одній людській душі розправити крила неквапливо у спокійному темпі. Я радісно підхопився на ноги. Тепер і я мав новорічний подарунок віяв холодний вітер, небо було чисте, море виблискувало. Я подався до села, служба в церкві певно, вже скінчилася. Тож я за вмиранням серця чекав, хто перший зустрінеться мені в новому році, хто стане знаменням для моєї душі. От коли б це було якесь дитя, сказав я собі, з новорічною іграшкою в руках або ще міцний дід у білій сорочці з широкими рукавами, який уже до кінця сповнив свій обов'язок на землі що ближче я підходив до села, то дужче хвилювався. Раптом коліна мої підломилися. На дорозі, що тяглася попід сливами до села, з'явилася вдова у чорній хустці. Брудка, розпашіла, струнка, як тополя, вона вигиналася на ходу, мов чорна пантера, і мені здалося, що від неї в повітрі розливається різкий запах мускусу. Якби ж то можна було щеснути, майнуло мені в голові, я чув нутром, що ця роздратована самиця не знає пощади, і єдина можлива перемога над нею це втеча. Але як ти втечеш? Удова наближалася, рінь репіла так, ніби йшло військо. Вона струснула головою, хустка сунулася, відкривши лискуче, як воронове крило волосся. Вдова стрельнула в мене поглядом і усміхнулася. Її очі яріли жагучою ніжністю, і враз вона швидко похапцем накинула хустку на голову, ніби зненацька засоромилась, що відкрила найглибшу жіночу таємницю волосся. Я хотів би привітатися, сказати много я літа, але щось затисло мені горло, як тоді, коли обвалилася лава і моє життя завмерло на волосинці. Погойдувались тростини в огорожі її саду, зимове сонце лило світло на золоті лимони та помаранчі в темному листі, і весь сад сяяв, ніби рай. Аж ось удова спинилася, простягла руку, з силою штовхнула хвіртку і відчинила її. Саме в цю мить я порівнявся з нею. Вона обернулася, знову глянула на мене і грайливо повела бровою. Хвіртка залишилася відчиненою, а я дивився, як удова, погойдуючи стегнами, віддаляється, зникає за помаранчами стрибнути по це на поріг, рвонути двері, ускочити в дім услід за нею, обійняти її за талію, щоб ми, не кажучи й слова, впали разом на розстелене ліжко. Ось що означає чоловік. Так учинив би мій дід, ба навіть і мій онук. А я стояв на місці і роздумував. У якомусь іншому житті, пробурмотів я, гірко усміхаючись, Поведуся краще. А тепер ходімо геть. Збігши в зелений видолинок, я відчув на серці такий тягар, ніби вчинив смертельний гріх. Я блукав і блукав, тремтячи від холоду, і гнав з уяви усмішку і груди вдови. А вони все зринали і зринали перед моїми очима. І Я припускав, що духу, ніби за мною хто зігнався. Дерева ще стояли голі, але бруньки їхні вже набухали і розпукувались. У кожній бруньці відчувалися туго скручені, стиснуті, готові вискочити на світ божий майбутні паростки, квіти й плоди. Під сухою лускою, беззвучно, потаємно, день і ніч серед зими снується велике диво весни. Зненацька я радісно скрикнув переді мною в улоговині вже розквітнув відважний розвідник Мегдаль, який випередив усі інші дерева, провіщаючи весну. Я відчув полегкість, саме цього мені хотілося. Глибоко вдихаючи тонкий гіркуватий запах, я зійшов з дороги і присів на опочіпки під квітучим гіллям. Сидів довго, ні про що не думаючи, безтурботний і щасливий, ніби опинився у вічності. Під якимось деревом у раю. Нараз гучний грубий голос вигнав мене з раю. Чого це ти упхався в яму, хазяїне? А я його шукаю. Геть ноги відбігав. Скоро обід, ходімо. Куди? Куди? Ти ще й питаєш. До пані свинки. Ти що, не зголоднів? Поросятко вже вибралося з печі, пахощі такі, що дух забиває. Ходімо, кажу тобі. Я підвівся, погладив твердий таємничий стовбур мегдалю. Що зміг звершити оце квітуче диво? Зорбас ішов попереду, спритний, веселий і голодний. Первісні потреби людини їжа, питво, жінка та ног, ще не вичахли в його розбійницькому тілі. У руці він щось тримав, загорнуте в рожевий папір і перев'язане золотою стрічкою. Новорічний подарунок? запитав я. Зорбас засміявся, намагаючись приховати хвилювання. Та. Це щоб та бідолаха не кисла, сказав він, не обертаючись. Це ж тобі жінка. Ми ж уже говорили, що це тонкосльоза істота. Фотографія? Твоя фотографія, не нечистивцю? Побачиш, побачиш, не поспішай. Я сам це зробив. Ходімо швидше. Яскраво світило полуденне сонце, вливаючи в тіло бадьорість. Море теж тішилося в його промінні. Маленький пустельний острівець у далині, повитий легким серпанком, здавалося, плив по морю, виринувши з його глибин. Ми дійшли до села. Зорбас порівнявся зі мною і сказав притишеним голосом Знаєш, хазяїне, та бестія була в церкві, я стояв спереду, аж біля півчого, коли дивлюсь, іконостас засяяв, заблищали і Христос, і Богородиця, і дванадцять апостолів. Що це воно таке? думаю собі, хрещуся. Сонце чи що? Обертаюсь, аж то вдова. Годі тревенете, Зорбасе, годі, сказав я і пришвидшив ходу. Але Зорбас бобонів мені в спину. Я бачив її зблизька, хазяїне. У неї родимка на щічці, збожеволіти можна. І що воно за диво? Родимки на жіночих щічках. І він вражено, як завше, витріщив очі. Ти таке бачив, хазяїне. Дивишся, гладенька шкіра, аж тут раптом чорна цятка. І в тебе від цього голова йде обертом. То як би ти це розтлумачив? Що про це кажуть твої кітапи? Ану, як бісу. Зорбасові моя відповідь припала до серця, і він розсміявся. О, бачу, ти вже починаєш розуміти, що й до чого. Ми хутко проминули кав'ярню, навіть не спинившись. Шляхетна пані вже спекла в печі порося і виглядала нас, стоячи на ганку. Вона знову пов'язала шию стрічкою жовто-гарячого кольору, і так товсто натинькувала себе пудрою, так густо наквецяла губи темно вишневою помадою, що ставало страшно. Як тільки вона побачила нас, усі її тілеса затряслися, бляклі оченята радісно, кокетливо заграли, і прикипіли до підкручених вусів з горбаса. А той, щойно зачинилися за нами зовнішні двері, обхопив її за талію. Нога є літа, бо моя, поглянь, що я тобі приніс, сказав він і поцілував її зморшкувату тлусту шию. Стара сирена зойкнула від лоскоту, але не розгубилася. Око її вп'ялося в подарунок. Вона вхопила згорток, розв'язала золоту стрічку, розгорнула папір і скрикнула Я нахилився подивитися й собі. На товстому картоні богопротивний Зорбас намалював чотирма різними кольорами. Жовтим, брунатним, сірим і чорним чотири великі, прикрашені прапорами панцерники. Море було рожеве. Перед панцерниками, розкинувшись на хвилях, пливла сніжно біла, з закрученим риб'ячим хвостом, з розпущеним волоссям високими персами і жовтою стрічкою на шиї русалка мадам Мортанс. Вона тримала чотири канати, тягнучи панцерники з англійським, російським, французьким та італійським прапорами. А в кожному кутку картини стовбурчилось по бороді золотава, руда, сива й чорна, як вугілля. Стара сирена миттю второпала що й до чого. Я. вигукнула вона, гордо показуючи на русалку, і додала, зітхнувши. Ох ох, колись і я була великою державою. Вона зняла кругле люстерко, що висіло над ліжком біля папужиної клітки, і почепила туди творіння зорбаса. Обличчя її під густими рум'янами, напевно, стало білим, як рейда. Тим часом Зорбас прошмигнув на кухню, голод не давав йому спокою, і виніс звідти печене порося, поставив перед ним пляшку вина і наповнив три келихи. Призволяйтеся. вигукнув він, ляснувши в долоні. Почнімо з основи основ, з пуза, бобуліно моя, а потім перейдемо й нижче. Але атмосфера ставала напруженою від зітхань старої сирени. Кожного нового року наша пані теж мала своє друге пришестя і, певно, теж зважувала своє життя, і, бабуть бачила, що воно змарноване. У цій жіночій голові з поріділим волоссям міста, чоловіки, шовкові сирочки, шампанське, напахчені бороди напевне, устають по святах з могил і волають. Я не хочу їсти, мовила вона розчулено. Не хоче, не хоче. Мадам уклякла перед мангалом, поворушила розжарене вугілля, і рожеві відплески заграли в неї на обличчі. Один кучерик ковзнув по її чолу і дотягся до вогню. Кімната наповнилася нудотним запахом смаленого волосся Я не їсти, не їсти, знову прошепотіла вона, побачивши, що ми не звернули увагу на її слова. Зорбас сердито стиснув кулак і якусь хвилину вагався чи то дати їй бурмотіти скільки хоче, а самому накинутись на їжу й петво, чи то уклякнути перед нею, обняти її і шепнути ніжне слівце, щоб у неї проясніло на душі. Раптом Зорбасове обличчя прибрало рішучого вигляду він прийняв рішення. Упавши навколішки, він обхопив ноги сирени і сказав тремтячим голосом Якщо ти не їстимеш, моя бобуліно, світ западеться. Пожалій світ, моя господине, посмакуй ніжкою цього поросятка. І він пхнув їй у обличчя, облиту жиром хрещувату ніжку, а потім згріб мадам в обійми, підняв і посадив на стілець між нами. Їж. закричав він. Щоб і в наше село увійшов, Ай Василіс, бо інакше, аби ти знала, не увійде. Повернеться назад у свій рідний край, у кесарію, забере назад папір і чорнило, новорічні пороги, подарунки, дитячі іграшки, оце ось порося, і піде геть. А тому, моя бабулінонько, відкрий свого ротика, їж. Він заліз двома пальцями їй під пахву і залоскотав. Стара сирена захихотіла, витерла свої почервонілі оченята і почала зі смаком жувати печену ніжку. І саме в цю хвилину на даху, над нашими головами. Залунав дружній дует котячої любові. Коти нявчали скажено, несамовито. Голоси їхні сповнені погрози то здіймалися до пронизливих нот, то притихали. Аж нараз почулося, як тварини щепились і клубком покотилися по даху, дряпаючи і кусаючи одне одного. «Няу-няу!» няу. занявчав Зорбас і підморгнув старій сирені. А та усміхнулася і потайки стиснула йому руку під столом. Тугий клубок відкотився від її горла, і вона радісно накинулась на їжу. Сонце схилилося до заходу, заглянуло в віконце і спочило на колінах бобуліни. Пляшка спорожніла. Зорба, спокотячому настобурчивши вуха, схилився над жіночим ротом, а мадам Ортанц, згорбившись на стільці і опустивши голову на груди, відчула над собою, аж здригнулася гарячий хмільний дух. Ну, що воно за чуда сіє, хазяїне? обернувшись до мене, запитав Зорбас. У мене все навпаки. Розповідали мені, що в дитинстві я скидався на старого, поважний, неговіркий, голос грубий, старечий. Казали, дуже я був схожий на свого діда. Та що більше років налягало мені на плечі, то легковажнішим я ставав. У двадцятирічному віці почав я викидати коники. Не зовсім шалапутні, а так собі, звичайні. Коли стукнуло сорок, заграли мені з доброго дива, молоді соки, і витівки мої стали такі, наче я блакоти об'ївся. А ось тепер, як заокруглив шостий десяток, воно то мені вже шістдесят п'ять, але це між нами. Так ось тепер, як заокруглив шостий десяток, і Богу, що ти на це скажеш, хазяїне? Я наче з прив'язі зірвався. У цих словах Зорба спідніс скелих і розчулено обернувся до своєї дами. Твоє здоров'я, шляхетна пані. Мовив він урочистим тоном. Хай з Божою поміччю в новому році в тебе виростуть нові зуби. Хай брови твої стануть, як шаблюки, хай шкіра твоя знову стане мармуровою, щоб ти нарешті зірвала з шиї цю нікчемну стрічку, і нехай знову повстане кріт. і прибудуть, моя бобуліно, чотири великі держави зі своїми флотами, і щоб кожен флот мав свого пльотоводця, а кожен пльотоводець бороду, кучеряву запашну. І щоб ти, моя русаленько, знову вискочила з хвиль і почала Ой лишенько, пропали ми пісню. І нехай усі чотири флоти розіб'ються об ці дві округлені скелі. І він простяг своє лаписько до зів'ялих, обвислих грудей мадам. Від цього тосту Зорбас розпалився ще дужче, і його голос став хрипким від пристрасті. Я колись бачив у кіно, як один турецький паша розважався в паризькому кабаре. У нього на колінах сиділа русява міденетка. Паша збуджувався, розпалювався, і було видно, як китичка його фески піднімається, спершу завмирає в горизонтальному положенні, а потім враз підскакує і стає в повітрі торчака. — Чого ти смієшся, хазяїне? запитав мене зорбас. Однак мадам ще була під враженням від зорбасового тосту. Ох. зітхнула вона. Чи це можливо, любий мій Зорбас, Молодість не вертається. Зорба підсунувся ближче до неї. Два стільця притулилися один до одного. Послухай, що я тобі скажу, моя бабуліно!» — мовив він, намагаючись розстебнути й третього, найважливішого ґудзика її блузки. Послухай, який великий подарунок я тобі зроблю. З'явився один новий лікар, він творить чудеса, дає тобі ліки, чи то порошки, чи краплі, не знаю. Не буду брехати. І ти знову стаєш двадцятирічною. Ну, щонайбільше двадцяти п'ятирічною. Почекай моя бубуліно, я замовлю їх тобі в Європі. Стара сирана підскочила, на голові в неї, поміж ріденьким волоссям, сяйнула лискуча червоняста шкіра. Справді. скрикнула вона, справді. І обвила повними ослаблими руками шию зорбаса. Якщо це, мізербасику, заворкотала вона, сповзаючи по ньому. Якщо це будуть краплі, то замов мені сулію, а якщо порошки, то цілий лантух. Вигукнув Зорбас і розстебнув третього гудзика. Коти, що на хвилину були примовкли, занявчали знову. Один голос благав і ридав, другий відмовляв і погрожував. Наша дама позіхнула, очі в неї злипалися. Чуєш котів? Безсоромні, проворкотала вона і усілася Зорбасові на коліна. Потім поклала голову йому на плече. Хильнула вона чималенько, очі від вина вкрились поволокою. Про що ти задумалась, моя бобуліно? Що аж погляд у тебе затуманився? запитав Зорпас. Про Олександрію. Схлипнувши, видушила себе сирена, яка побачила світу. Про Олександрію, Байрут, Константинополь, турки, араби, щербети, золоті пантофлі, черевички, фрески. Вона знову зітхнула. Коли Алібей залишався зі мною на ніч, о, що то були за вуса, брови, плечі. Він наймав музик, і в моєму дворі аж до світання витинали бубни й зурни. Сусідки, було, мало не луснуть від заздрості, все бурчать, а лібей знову з мадам. А потім, у Константинополі, по п'ятницях, не пускав мене само на прогулянку, боявся, що мене помітить султан, як ітиме мечеті, і моя краса так його вразить, що він забере мене в свій гарем. А коли вранці Алібей виходив з мого дому, то приставляв до дверей трьох муринів, аби жоден чоловік до мене не підступився. Ах ах, Сулейманчику мій. Вона дістала хусточку, вхопила її зубами і засичала, як морська черепаха. Зорбас пересадив її на стілець поряд із собою, роздратовано підхопився і забігав сюди туди. У кімнаті відразу стало тісно. Зорбас і собі засичав. Ухопив свій костур і вилетів на двір. За хвилину я вже побачив, як він, приставивши до стіни драбину, дареться по ній через дві приступки. Кому це ти зібрався нам'яти боки? крикнув я. Сулейману паші? Сур їм цим котам, не дадуть спокою. І він одним стрибком опинився на даху. Тим часом мадам Ортанс, п'яна, розпатлана, вже заплющила свої безліч разів ціловані очі. Сон підхопив її і поніс у великі міста сходу, в сади по внутрішніх дворах, у темні гареми до лосолюбних пашів, а потім поніс її морями. І Їй снилося, ніби вона рибалить, ніби ось уже закинула чотири вудки, і на них спіймалися чотири величезних панцерники. Спокійна, свіжовикупана морем, стара сирена усміхнулася в сні. Увійшов Зорбас, потрясаючи костором. Спить. Запитав він, глянувши на мадам. Спить стерва?» Так, відповів я. Її забрав Воронов, який омолоджує старих сон, Любий Зорбасе, Паша. Тепер їй 20 років, і вона розгулює по Олександрії та по Бейруту. Чорти б її вхопили, буркнув Зорбас і сплюнув на підлогу. Ти бач, як усміхається. Ходімо, хазяїне. Він одягнув шапку і відчинив двері. Що, отак ідемо драло? залишимо її саму? запитав я. Це ж сором. Вона не сама, аркнув Зорпас. Вона з Сулейманом пашею, хіба не бачиш? На сьомому небі опинилася бридке бабисько. Ходімо. Просто з дверей ми пірнули в холодне повітря. В ясній височині спокійно плив місяць. Жінки, з відразою сказав Зорбас. Тьху, але ж вони не винні. Це ми винні телепні, вітрогони, сулеймани та Зорбаси. По хвилі він озвався знову. Та тільки ж і ми не винні. Винен один, один єдиний, великий телепень і вітрогон, великий Сулейман і великий Зорбас. Ти знаєш хто. А якщо його немає, сказав я. Якщо його немає, тоді плюнь на все це. Якийсь час ми йшли швидко, не розмовляючи. Зорбас цілковито поринув у якісь свої сердиті роздуми, бо раз у раз бив костором камінню і плювався. Раптом він обернувся і сказав Покійний дід мій, хай Господь простить йому гріхи, добряче розбирався в жінках, бо таки ласий був до них, душа його через них зотліла. Затям моє слово, Алексісе, казав він, стережися жінок, коли Бог вийняв, хай буде проклятий той день ребров Адама, щоб створити жінку. Диявол обернувся змієм, і хап вихопив у нього ребро та й ну тікати. Кинувся Бог за ним, спіймав його, та той виривався, тільки роги й залишилися в божих руках. Добра пряха, сказав бог, ложкою напряде, то чом би мені не зробити жінку з диявольських рогів? От він її зробив, та й попали ми в лапи диявола Алексісе. Хоч би до чого ти в жінки доторкнувся, то все дияволі гріх. Тож стережися, мій хлопчику. А вона ще й райських яблук накрала, та й сховала собі в пазуху, і тепер так ото виступає, так їх випинає, та кирпугне, бий її лиха година. Скуштуєш тих яблук, пропав, не скуштуєш теж пропав. Ех, що я тобі пораджу, хлопче. Роби що хочеш. Отак сказав мені покійний дід. Тільки ж хіба воно до мене дійшло? Став і я на його стежку та й попутав мене лихий. Ми швидко прямували селом. Місяць неспокійний, світло його тривожне, як оту буває, коли добре захмалівши, вийдеш на двір провітритись, і тобі здається, що світ перемінився. Дороги тоді стають молочними ріками, калюжі ущерть повні білого вапна, гори вкриті снігом. Твої руки, обличчя, шия, світяться фосфоричним світлом, як світлячки. Місяць екзотичною круглою медаллю висить у тебе на грудях. Ми йшли швидко, мов коні, не йшли, летіли, бо від випитого вина відчували в тілі дивовижну легкість. Позаду нас, у селі, собаки повилазили на дахи і жалібно завивали на місяць, мов би голосили, і в нас теж підіймалося мимовільне бажання витягнути шиї. Та й собі завити. Коли ми проходили по підсадом удови, зорба зупинився вино, їжа й місяць довели його до удуріння. Він витяг шию і загорлав своїм віслючим голосом сороміцьку пісеньку, яку тієї ж хвилини, як мені здається, змостив його спаланілий мозок. Ох, люблю ж я твоє тільце, від талії нижче, ох же нижче, та не дуже, там до раю ближче. І це ще один рік диявола, сказав він. Ходімо, хазяїне. Аж у досвіта ми дісталися до халабути. Я знесилено впав на ліжко, а Зорбас умився, розпалив піч і заварив каву. Потім сів просто на землю по турецькому, запалив сигарету і спокійно, з прямим, наче закам'янілим тулубом, довго димів, задивившись у море. Обличчя його було серйозно і зосереджене. Він нагадав мені японський малюнок, який мені дуже подобався, сидить, схрестивши ноги аскет, закутаний у помаранчевого кольору рясу, його суворе обличчя, ніби зроблене, з добре відшліфованого дерева, Потемніли від дощів, світиться дивним світлом, шия пряма. Він дивиться, усміхаючись, без тіні страху, просто перед себе у чорну ніч. Я милувався Зорбасом, облитим місячним світлом, і захоплювався тим, як мужньо і просто ладнав він зі світом, як міцно злилися в ньому душа й тіло, як усе жінки, хліб, розум, сон гармонійно і радісно долучалося до його тіла, стаючи Зорбасом. Досі я ще ніколи не бачив, щоб людина і всесвіт отак пасували одне одному. Місяць схилився до заходу круглий, блідозелений, море дихало невимовним чаром. Зорбас викинув сигарету, простяг руку до кошика, попорпався в ньому, витяг шпагат, коліщатка, палички, засвітив лампу і почав мудрувати над канатною дорогою. Схилений над своєю примітивною іграшкою він, мабуть, поринув у серйозні важкі роздуми, бо раз по раз шкріп потилицю і лаявся. Та це заняття невдовзі йому набридло, бо він ні сіло, ні впало, раптом торохнув по паличках ногою, і вся споруда завалилася. Я заснув, а коли прокинувся, Зорбас уже пішов. Було холодно, вставати я не мав ніякого бажання, тож простяг руку до маленької полички над ліжком і взяв книжку, яку дуже любив і всюди возив із собою. Пісні маларме читав повільно, неуважно. Потім закрив книжку, знову відкрив і врешті відкинув. Усе в тих піснях сьогодні вперше здалося мені безкровним ні духу, ні плоті людської, лише блякло сині порожні слова на вітрі, дистильована, чистісінька вода без мікробів, але й без поживних речовин мертва вода. Як у напівзабутих релігіях боги перетворюються на поетичні мотиви, на гаптування, що скрашує людську самоту. Розвішане по стінах, так і ця поезія невиразні страждання серця, які несуть у собі і ґрунт, і зерно, обертаються безплідною грою, повітряними замками. Я знову розкрив книжку, почав читати Чому ці пісні стільки років чарували мене? Чиста поезія. Нехай життя стане прозорою невагомою іграшкою, яку не обтяжує ані краплина крові. Селянське, грубе, брудне, людське начало любов, плоть, крик, нехай стане абстрактною ідеєю, нехай у чорнилі розуму, в безлічі алхімічних перетворень, воно позбудеться матеріальності і розвіється. Чому ж усе це, що досі так вабило мене, раптом постало переді мною сьогодні вранці, досконалою шарлатанською еквілібристикою? Тому що завжди, під завісу кожної цивілізації. Агонія людини завершується отакою штукарською, з біса майстерною грою, чистою поезією, чистою музикою, чистим розумом. Агонія останньої людини, яка в усьому зневірилася і утратила всі ілюзії, яка вже нічого не чекає, нічого не боїться, і в якої весь ґрунт обернувся на дух. А дух уже не має де пустити коріння, щоб живитися і розвиватися. Спорожніла людина. Ні майна, ні сімені, ні крові. Всі речі перетворилися на слова, всі слова стали музичною еквілібристикою, і тепер остання людина сидить на краю своєї пустелі і розкладає музику на німі математичні рівняння. Я підскочив Будда це остання людина, Вихопилось у мене. Ось його страшний таємний зміст. Будда це чиста душа, яка спорожніла, яка не має в собі нічого. Будда це ніщо. Порожніє нутро, порожніє розум, порожніє серце ваше, гукає він, і де ступить його нога, там не тече вода, не росте трава, не народжується дитя. Треба, подумав я, напустити на нього чари, поманити його, примусити вилізти з мого нутра, накинути на нього сіть із слів і спіймати. Щоб урятувати себе. Писання Будди вже перестало бути філологічною грою це була боротьба з величезною руйнівною силою мені, боротьба з великим ні, яке точило моє серце, і від того, хто візьме гору в цій боротьбі, залежало моє життя. Я радісно взяв рукопис тепер я вже знав, де серце Будди, знав, куди бити. Будда остання людина, а ми що тільки на початку. Ми ще не їли, не пили і не любили достатньо, ми ще не жили, а цей делікатний старий, якому набридло життя, прийшов до нас надто передчасно треба витурити його геть. Отак я кричав подумки, приступаючи до писання. Але тепер це вже було не писання, це була війна, несамовита гонитва, облава і заклинання, щоб вигнати звіра з його лігва. Магічне священно дійство це справжнє мистецтво, адже в нашому єстві живуть темні сили, що руйнують людину, живуть ниці бажання вбивати, трощити, ненавидіти і безчестити. Та ось приходить мистецтво з ніжною сопілкою і рятує нас. Я писав і змагався цілий день. Увечері уже геть знесилився, але був певен, що просунувся вперед, підкоривши сьогодні кілька вершин. З нетерпінням чекав я повернення Зорбаса, щоб поїсти, виспатися, набратися нових сил, а на світанні знову кинутися в бій. Зорбас прийшов, коли вже смеркло, його обличчя сяяло, і він знайшов, і він майнула радісна думка в моїй голові. Позавчора, коли мені вже все було набридло, я сердито заявив йому Гроші кінчаються, Зорбасе, тому те, що слід зробити, треба зробити якнайшвидше. Займімося найперш канатною дорогою. Якщо не пощастить з вугіллям, то візьмемося за деревину, інакше ми пропали. Зорбас пошкріб по телицю. Кажеш, кінчаються гроші, кепські справи. Тануть, ми їх проїли, Зорбасе, прикинь сам. Як там твої досліди з канатною дорогою? Ще нічого не придумав. Зорбас похнюпився і промовчав, йому стало соромно. Мабуть, він тоді поклявся домогтися свого. І ось тепер сьогодні обличчя його сяяло. Я знайшов, хазяїне. крикнув він іще здалеку. Знайшов потрібний нахил. Хоч як він від мене вислизав, проклятий, та я все таки його спіймав. Ну, то тепер же не вперед, повний вперед. Чого тобі ще треба? Завтра зранку треба поїхати в кастро, закупити необхідні матеріали, товстий сталевий канат, блоки, підкладки, цвяхи, скоби, Я якулею злітаю, туди й назад. Він вправно розпалив вогонь. Зварив їсти, ми їли й пили з величезним апетитом, бо добре сьогодні попрацювали. Вранці я провів Зорбаса до села. Дорогою ми вели розважливу ділову бесіду про наші вугільні справи. На одному з звозі Зорбас спіткнувся. Камінь з під його ноги покотився вниз, набираючи швидкості. Зорбас вражено заумер на місці, ніби вперше в житті побачив таке захоплююче видовище. Обернувшись, він глянув на мене, і в його очах майнув острах. Ти помітив, хазяїне? нарешті промовив він. Камені на узвозі оживають. Я не відповів, але мені стало навдивовижу радісно. Отак само великі духовиці і великі поети бачать усе, ніби вперше щоранку вони заважують навколо себе новий світ, навіть не заважують, а створюють його. Світ був для Зорбаса, як і для первісних людей, суцільним видовищем. Зорі доторкалися до нього, море било в його скроні. Він сприймав без спотворливого втручання розуму і землю, і воду, і живу твар, і бога. Мадам Ортанс була попереджена і з хвилюванням чекала нас на порозі, підмальована рум'янами, напудрена, розцяцькована, мов кафе шантан суботнього вечора. Мул уже стояв готовий біля воріт. Зорбас скочив на нього, взяв повід. Наша стара сирена боязко підступила до мула і уперлася своєю пухкенькою рукою йому в груди, ніби хотіла зупинити свого коханого, не дати йому втекти. Зорбасе, проворкотіла вона і стала навшпиньки. Зорбасе. Той відвів погляд удалину поперед себе. Йому не подобалися любовні теревені ось так, посеред вулиці. Бідолашна мадам побачила Зорбасів погляд і здригнулася, але рука її так само впиралася, сповнена благання, в груди мула. Чого тобі? сердито запитав Зорбас. Зорбасе, благально промимрила мадам. Шануватися, не забувай мене, Зорбасе, шануватися. Але він, не відповівши, смикнув повід і мов рушив. Час добрий, Зорбасе, крикнув я. Три дні чуєш, не більше. Він обернувся, махнув рукою, і стара сирена заплакала. Сльози промивали рівчашки у пудрі. Я ждав слова, хазяїне, до зустрічі. І він зник між оливами. Мадам Ортан сплакала. Плакала і стежила, як зрідка між сріблястим листям спалахувала весела червона ряднина, яку вона, бідолашна, поклала на мула, аби її коханому було добре сидіти. Незабаром і ряднина зникла. Мадам Ортанс оглянулась довкола. Світ спорожнів. Я не повернувся на узбережжя, а побрався вгору. Та перед тим, як ступив на стежку, що вела до вершини гори, почув звук рішка. То звістував про своє прибуття сільський поштар. Хазяїне. гукнув він, махаючи рукою. Підійшовши до мене, він подав пачку газет, журналів та два листи. Одного я відразу запхав у кишеню. Щоб прочитати увечері, коли згасне день, а розум заспокоїться. Я знав, від кого цей лист, і хотів розтягти задоволення, від кого другий лист я здогадався по нервовому різкому письму та по зарубіжній марці. Його надіслав мій колишній співучень, караянніс із Африки Він жив на якійсь горі біля Таньганійки Девокуватий, різкий, смаглявий і сліпучо білими зубами. Один із них стирчав назовні, як у пса. Він не говорив, а кричав, не дискутував, а скаженів. Ще молодим, одягненим у рясу, покинув він свою вітчизну, кріт, де був викладачем теології. Між ним і однією з його учениць спалахнуло кохання. Якось вони цілувалися в полі, їх побачили і узяли на лузи. Того ж дня викладач зірвав із себе рясу. Сів на пароплав і поплив у Африку до одного свого родича. Там він з головою поринув у роботу, відкрив канатну фабрику, назбирав грошей. Час від часу він писав мені, запрошуючи погостювати у нього кілька місяців. Розкриваючи кожне його послання і ще не прочитавши, я відчував, як із завжди численних, скріплених шпагатом сторінок зривається буйний вітер і розвіває моє волосся. Отож я давно вже збирався поїхати до Африки, та все відкладав і відкладав. Зійшовши із стежки і присівши на камінь, я почав читати. То коли ж ти, грецький слимаче, зважишся приїхати. Здається мені, ти вже скотився до добропорядного грека і вештаєшся по кав'ярнях. Я кажу кав'ярні, але маю на увазі не тільки власне кав'ярні не думай, то також і книжки, і звички, і горизвісні ідеології. Сьогодні неділя, робити немає чого. То я сиджу вдома і згадую тебе спека, як у печі, ні краплі дощу. Дощі тут справжній потоп у квітні, травні і червні. Я зовсім самотній, але це мені подобається. Є тут чимало греків, однак я не хочу їх бачити вони мені бридкі. Ви, греки, будьте ви прокляті. навіть сюди притягли свої гидкі партійні чвари це те, що роз'їдає грека. А ще його роз'їдають карти, невіхластво і плоцькі втіхи. Я ненавиджу європейців, тому й никаю тут по горах васамби. Ненавиджу європейців, але найдужче з поміж усіх їх ненавиджу греків і усе грецьке. Ноги моєї не буде в вашій Греції. Тут і здохну. Я вже й могилу собі замовив. Її приготували неподалік від мого дому, на Голій горі, вже й на гробок поставив. І сам вибив на ньому великими літерами. Тут спочиває грек, який гидував греками. Я вмираю з сміху, плююся, лаюся і плачу, коли думаю про грецію. Щоб не бачити греків і будь-чого грецького, я назавжди залишив вітчизну. приїхав сюди, приніс сюди свою долю. Адже це не вона занесла мене в ці краї. Людина вільна робити, що забажає. Я приніс сюди свою долю, працював тут як віл, працюю і далі. Піт з мене лився річками, і лється досі. Я змагаюся з землею, з повітрям, з дощем, з робітниками, чорними і коричневими. Ніякої радості не маю, крім однієї працювати фізично і духовно, але краще фізично. Я люблю в тому, люблю спливати потом і чути, як тріщать мої кістки. Гроші ненавиджу, розкидаюся ними, тринькою їх куди завгодно і де завгодно. Я не раб грошей, гроші мої раби. Я став рабом праці і гордий з цього. Рубаю ліс, уклав контракт з англійцями, виробляю канати, а тепер ще й вирощую бавовну. Маю багато робітників чорних, коричневих і чорнокоричневих, негідники, забобонні, брудні, брехливі, розпусні. Учора ввечері щепилися два племені з моїх чорних ваяї та вангони за одну курву. Частолюбність бачиш, точнісінько, як у вас, о греки. Лаються, похапали ціпки і палиці і трощать одне одному макітри. Прибігли посеред ночі жінки, розбудили мене, репетують, щоб я розсудив. Я розсердився, послав їх під три чорти, а потім до англійської поліції. Але вони всю ніч стояли в мене під дверима і репетували на світанку вийшов я і розсудив їх. Завтра понеділок, рано вранці, підіймуся в гори васамби, у густі ліси, до холодних джерел, у вічну зелень. Слухай, коли вже й ти, грече, відірвешся від того Вавилону, чи пак Європи, матері хвойд і мерзотників усього світу, коли вже ти приїдеш, щоб ми разом піднялися в ці незаймані гори. Маю дитя від негритянки, дівчинку. Матір її я прогнав, бо наставляла мені роги відверто, серед білого дня, під кожним зеленим деревом. Прогнав її, коли вона вже геть мені упеклася, а дитину залишив їй два роки. Вже ходить, починає говорити. Я навчаю її грецької мови. Перша фраза, яку я навчив її, була Тьху на тебе грецизна. Вона мені подобається, клята, тільки ніж широкий, плескатий, материн. Люблю її, але так, як люблять кішку чи собаку, як тваринку. Приїжджай, зробиш і ти з якоюсь васамбійкою хлопчика та й одружимо їх. Я поклав розкритого листа на коліна. У Мені знову спалахнуло бажання податися в Африку. Не тому, що хотілося вирватися звідси. Мені й тут, на цьому узбережжі, серед простих людей було добре. Але мене гризла думка побачити, відчути якомога більше землі й моря, перш ніж померти. Я підвівся, вирішив не дертися нагору і пішов униз на свій берег. Перший лист у верхній кишені жакета нагадував про себе, і мені кортіло якнайшвидше прочитати його. Досить уже відтягувати радісні хвилини, сказав я собі підлесливо. Діставшись до нашої халабуди, я запалив світло, заварив чай, поїв хліба, сиру, меду та апельсинів. Потім роздягся, ліг на ліжко і розпечатав листа. Учителю мій і новонавернений учню, вітаю тебе. Тут багато роботи, та ще й важкої слава Богу. Я загнав це підступне слово в лапки, як звіра в клітку, щоб ти не розлютився одразу, як тільки розгорнеш листа. Так ось тут багато роботи, слава Богу. Півмільйона греків на півдні Росії і в Закавказі опинилися в дуже скрутному становищі. Чимало з них розмовляє лише турецькою або російською. А проте серце їхнє з фанатичною пертістю розмовляє по грецькому. Це наша кров досить побачити їх, як жадібно світяться їхні очі, як хитрувато й чуттєво всміхаються їхні губи, і як уміють вони господарювати і швидко багатіти, щоб зрозуміти це гідні нащадки твого улюбленого Одіссея. і ти полюбиш їх і не кинеш на призволяще». Що означає «на призволяще»? Вони втратили все, що мали, і чого не мали чимало з них голодує. Тут не можуть вони порозумітися з більшовиками, а за кордоном на них тиснуть курди. Збіглися вони, вигнанці, звідусіль у кілька міст Грузії та Вірменії, не мають ні їжі, ні одягу, ні ліків, спираються у портах і виглядають, чи не йдуть грецькі пароплави, які б забрали їх і відвезли до їхньої матері, до Греції. Уламок нашого племені, вчителю мій, тобто уламок нашої душі, охоплений відчаєм. Якщо ми залишимо їх на призволяще, вони загинуть. Потрібні велика любов, великий розум, ентузіазм і організаторський хист, особливо ці дві останні чесноти, які ти так любиш, коли вони вкупі, аби можна було врятувати їх, переправивши на наші вільні землі, туди, де нашому племені бракує сили у гори Македонії та на простори Фракії це необхідно. Лише так можна врятувати сотні тисяч грецьких душ і нам самим урятуватися разом з ними. Я щойно прибув сюди, одразу накреслив, як ти учив мене коло, назвав його своїм обов'язком і сказав собі Якщо я врятую все, що в цьому колі, то й сам буду врятований, якщо ж не врятую, то я пропащий. А в цьому колі півмільйона тутешніх греків. Я ганяю з країни в країну, згуртовую греків, пишу меморандуми, розсилаю телеграми, умовляю офіційних осіб виділити пароплави, харчі, одяг, медикаменти, благаю переправити всі ці душі в Грецію. Якщо така вперта боротьба є щастям, то я щасливий. Не знаю, чи витворив я своє щастя, як ти кажеш, по своєму зросту. Але, мабуть, таки ні, бо тоді мій зріст мав би бути величезним. Проте вважаю за краще дотягуватися зростом до того великого щастя, яке я собі уявляю, тобто до того, що простягається до найдальших кордонів Греції. Але не буду розмудровувати, бо ти валяєшся собі на своєму кріцькому березі, слухаєш море та сантур, маєш вільний час, а я не маю. Діяльність розпирає мене. Я радий, діло тільки діло іншого рятунку немає. На початку було діло, і в кінці теж. Тепер моя думка дуже проста наче витисана з цілого каменю. Я кажу всі оці понтійці, селяни з під Карса, купці і дрібні торговці Тефліса, Батума, Новоросійська, Ростова, Одеси, Криму, всі вони наші, наша кров, вони так само, як і ми, в душі вважають своєю столицею Константинополь. Усі ми маємо того самого вождя ти називаєш його одіссеєм, інші Костянтином Палеологом, не тим, якого вбили, а отим казковим, закам'янілим. Я ж, коли твоя ласка, цього вождя нашого племені називаю акрітом. Це слово мені подобається більше воно строгіше і войовничіше, бо як тільки його почуєш, у тобі прокидається вічний Еллін при повній зброї, який неперестанно бореться на межах. На кордонах, на всіх межах етнічних, духовних, психічних. А коли ти вимовляєш іще й Дігеніс, то ще глибше розкриваєш наше плем'я дивовижний синтез Сходу й заходу. Тепер я в карсі, куди прибув, щоб зібрати греків з усіх навколишніх сіл. У день мого прибуття курди зловили під карсом одного нашого священника і одного вчителя та й підкували їх, як мулів. Перелякані люди набилися в дім, де я влаштував своє лігво, чути було, як усе ближче й ближче б'ють гармати курдів. Усі прикипіли до мене очима, ніби я був годен урятувати їх. Завтра я мав вирушати до Тефліса, але тепер перед лицем небезпеки сором виїжджати. Отже, залишаюся. Не сказати, що мені не страшно, страшно, але ж і соромно. Так повівся б і воїн Рембранта. Він би залишився. Тимто залишаюся і я. Якщо прийдуть курди, то буде цілком природньо і справедливо з їхнього боку підкувати мене найпершого. Такого мулячого кінця для свого учня, ти, мій учителю, напевно, не чекав. Після довгої сварки в суто грецькому стилі ми вирішили, що сьогодні увечері всі греки зберуться зі своїми мулами кіньми, волами, вівцями, з дружинами й дітьми, і на світанку всі разом вирушать на північ. А я йтиму попереду, немов той баран вожак, патріархальне переселення народу через гірські пасма і рівнини з легендарними назвами а я стану кимось на зразок Мойсея чи Псевдомойсея, який вестиме обраний народ до землі заповіданої як ти називаєш Грецію. Звичайно, аби бути на висоті своєї Мойсеївської місії, мені треба скинути куці гетри, з яких ти так кепкував. Закутатися в овечі шкури і мати довгу, вицвілу, масну бороду і що найсуттєвіше дві корогів. Та, на жаль, я не можу дати тобі такого задоволення тобі легше примусити мене змінити душу, ніж одяг на мені, гетри я чисто вибратий, аж блищу, як голяк, і неодружений. Дорогий учителю, сподіваюся, ти отримуєш цього мого листа цілком, можливо, вже й останнього хто знає, як воно буде. Я не вірю в таємничі сили, які нібито захищають людину, а вірю в сліпі сили, що б'ють наліво й направо, не маючи ні зла, ні мети, і вбивають кожного, хто підвернеться їм. Якщо я піду з цього світу, кажу піду, аби не вживати точного слова, але ти все одно тремтиш, та я тремчу. Отож, якщо я піду з цього світу, то будь здоров, дорогий учителю. Незручно мені казати, але треба. Я дуже люблю тебе. І нижче олівцем поспіхом, постскриптум угоду, яку ми уклали на параплаві, коли я відпливав. Я пам'ятаю, якщо доведеться мені йти, я тебе повідомлю. Хоч би де ти був, знай і не тремти.